Стріляли, били, убивали. Тому зараз ми як в раю. Просто. Замість рідного дому в Бахмуті – дві кімнати та понад 700 тварин поруч. 74-річна Тетяна разом з донькою Іриною, сімома собаками та двома котами живуть у притулку для тварин. Сюди вони змогли евакуюватися лише на 9-й місяць повномасштабної війни. Це мишка, це шельма, це любимка. Это малыш. Всех мы на руках везли. Я на руках троих, дочка в бусике, четверых на этом. Они вот такими слезами плакали. Собаки плакали, всю дорогу плакали. Через постійні обстріли військ РФ родина 5 місяців жила у підвалі. Жінка згадує, вибігали з льоху лише пару годин на день, аби встигнути приготувати їжу. Тоді, каже Тетяна, росіяни щодня гатили по місту з танків та артилерії. Часто обстрілювали її фосфорними снарядами. Людей дуже багато погибло. Там от виходять, люди ж в підвалах сиділи. Виходять 20 чоловік, 10 повертаються, а то й 5. И помню, пролетел самолет, а Ира сидит в подвале. Я говорю, ну что, сидим. Она, пойдем. Она, нет, подожди, мама, надо еще посидеть с полчасика, потому что он мог покидать бомбочки, которые потом повзрываются. Родині декілька разів пропонували евакуюватися, згадує Тетяна. Однак тварин мали залишити у Бахмуті. 10 градусів у подвалі. Вот, і вони возле нас, вони нас грели. І ми вижили, понимаете. Як ми їх бросимо? Боже, сохрани, нет. Тетяна каже, остаточно вирішили виїхати у листопаді 22-го. Зрозуміли, що зиму в підвалі не переживуть, замерзнуть. Однак, каже, в шелтерах не приймали з такою кількістю собак, та й бракувало коштів на дорогу. Тоді на заклик про допомогу відгукнулася власниця цього притулку для тварин. От приїжджайте, ми вам предоставимо жилье, будьте своїми собаками, животними, і будьте нам допомагати. Я сразу справляюсь с котами, даю им покушать, попою, почищу туалеты и выхожу дальше. Щенки эти, щенки те, собакам и каши я им варю. Росіяни зруйнували 3 приватних будинки та 2 квартири родини Тишакових. Тетяна каже, поки не закінчиться війна, повертатися на Донеччину не планує. Допомагатиме тваринам в притулку і надалі. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.